З усмішкою на обличчі, квітами у штучній руці, таким пана В'ячеслава побачило півкраїни. Приїхав герой АТО і на відкриття виставки до Хмельницького. Каже, у фотопроєкті участь брав із задоволенням. Було доволі таки легко. Там просто-напросто там всі вели себе так, як говориться, спокійно, весело, тобто з переривами на чай, каву. Всього ж у мультимедійному проєкті взяли участь 18 воїнів АТО та волонтерка. У кожного переможця замість кінцівки – протез. Однак обличчя світяться незламністю і прагненням щасливого майбутнього. Нам потрібно це показувати у світі, показувати силу характеру цих людей, чоловіків, жінок, силу українського духу. А саме головне, що, на жаль, нам потрібно серйозно зайнятися вдосконаленням системи протезування, відшуковувати різні інноваційні речі для того, щоб люди, які постраждали від цього, могли себе відчувати повноцінними громадянами нашої держави. Кураторка проекту, українська телеведуча Соломія Вітвіцька, переконує, ставлення загалу до людей із особливими потребами повинне змінюватися. А самі протези ставати зручнішими і доступнішими. Для цього на виставці можна було придбати спеціальний випуск популярного журналу. З продажу «Віва» переможці журналу ми відправили 5 протезистів до Канади на навчання. Троє з них отримали право робити біонічні руки. Тобто це вже великий прорив для України, адже не треба відправляти цих бійців кудись за кордон. Це вже тут, в Україні, можна робити, можна займатися протезуванням, можна отримувати якісні, хороші протези, якими хлопці можуть і займатися спортом, і робити багато речей. Поїде до канадського Гамільтона на навчання і хмельничанин В'ячеслав Бедриківський. Чоловік вже 20 років працює на місцевому протезному підприємстві, втім певний іноземний досвід у роботі знадобиться. За час україно-російської війни тут протезували 12 бійців. Постійно є наші бійці, які втратили кінцівки на сьогоднішній день. От то, що зараз курируємо хлопця з Волочиська, є забутованою кінцівкою. От, чекаємо, поки рани заживуть і зможемо протезувати. І кошти знайдуться щонайменше в обласному центрі. На останній сесії міськради ухвалили програму підтримки учасників АТО. І одним з пунктів програми є виділення коштів на протезування бійців. Ми маємо доволі таки хороше, якісне державне підприємство, яке в Хмельницькому зберегли, не дали фактично закрити 2 роки тому. Ну і, скажімо, програма розрахована на 2 роки. Далі, коли ми власне будемо керувати, звичайно, що кошти пов'язані і з протезуванням будуть закладатися. Наталка Бахамент, Сергій Рибчинський, новини телеканал ТВ7+.